Так роблять сухий гречаний суп з грибами три лісокультурниці з Зіньківського лісництва. Вони важать та фасують сушені овочі для українських військових на фронт, розповідає працівниця Марія Сенчишина. Є тут зелень, листя, сіль, перець і мівіна. Це в нас денна суповий набір. Потім в нас ще є картопля, гречка, а цибуля, морква і ще цибуля. Овочі для таких сухих супів та борщів вирощують у лісгоспах області, розповідає директор державного підприємства «Ярмолинецьке лісове господарство» Іван Кирилюк. За його словами, 3600 наборів відправили на передову безкоштовно. Ми чекаємо сезону збору овочів. Тобто, свій овоч підходить по різному терміну. До прикладу, кріп вже підійшов, петрушка підійшла, ми зараз за суницею запрягаємось і сушимо цей вид продукції. Висушують і фасують овочі у Зінькові, коли збирають їх урожай, каже Іван Кирилюк. Зараз тут сезон суниці. Її також висушують у спеціальних апаратах, розповідає працівниця Зіньківського лісництва Віта Котик. За її словами, після суниці сушитимуть гриби та овочі. Потім білий гриб, суниці ми вже тону висушили, досушується. Потім буде поступати продукція побічного користування, морква, буряк, картопля, цибуля, і в процесі їм пересушувати. Но перед цим у нас був урожай ще попереднього року, 21-го, ми його весь переробили і запакували супові і борщові набори. День сухих наборів лісокультурниці можуть запакувати від 180 до 200, каже Марія Сенчишина. Такий суп потрібно варити. Кидаєш на воду, радше минут 20 і суп готовий. Іван Кирилюк розповів, що на фронт військовим лісгосп відправляє також тушонку та каші з м'ясом, на яких написане звернення до воїнів. Український воїне, черпай сили, тобто бери ложку, їж кашу з м'ясом і бий ворога. Як каже Іван Кирилюк, підприємство планує встановити фасувальну лінію, щоб збільшити виробництво супових наборів для військових. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.